Вже другу добу міські комунальники працюють в авральному режимі. Погодні умови підняли на вуха всі служби, а особливо дісталося чистоті, АБЗ та місцевим двірникам. Їм довелося працювати цілодобово. Поки Мелітополь спав, комунальники розчищали основні дороги та під'їзди до медичних та освітніх закладів. Щойно розпочався снігопад, до роботи долучилися співробітники Державтоінспекції. Разом із комунальниками вони проводять рейди та виявляють найбільш слабкі місця, на які треба звернути увагу у першу чергу. Щоранку про проведену роботу міські спеціалісти звітують перед областю. За останню добу на дороги міста випало 8 сантиметрів опадів. Їх розчищенням займалися 5 одиниць спецтехніки. Враховуючи, що 20 січня снігопад майже не припинявся, робота комунальників зводилась на нівець. Тим не менш, спроби по наведенню ладу у місті спеціалісти не полишали. За день вони чистили дороги декілька разів, потім майже безперервно з 5-ї вечора і протягом всього наступного дня. Розчистку виконували в основному на об'їзних дорогах, де проходит транзитный грузовой транспорт. Выполнена расчистка. Это улица Белякова, Ливаневского, Крупская, Воинов-интернационалистов. Путепровод, улица Дзержинского, дальше опять же закончили Воинов и полностью Ломоносова. Центральні вулиці та проїзну частину прибирали комбінованим способом. Спеціальна техніка чистила та відразу посипала дорогу сумішю. Зранку 21 січня комунальники почали звільняти під'їзди до зупинок. По тротуарах та перехрестях до 5 ранку пройшлися технікою. Потім приступили до ручного прибирання та посипки. Вночі комунальники акцентували увагу на під'їздах до лікарень, шкіл та дитячих садків. Всього за дві доби було витрачено 700 літрів бензину та 355 тонн посипальної суміші. ГСМ є, солепосипочна смесь є. Час назад ще завезли сипучих матеріалів і також соль. Зараз спецтехніка робить заміс, також готує смесь. Смесь заготовлена в повному об'ємі. Дефіцитів смісі немає. Дефіцитів ГСМ немає. Зараз в арсеналі є 400 тонн посипальної суміші, але якщо знадобиться більше, каже Олексій Тегімбаєв, постачальник привезе необхідну кількість буквально за 2-3 години. Претензій до комунальників не мають державтоінспектори. 20 січня під час рясних опадів спільні рейди проводились буквально щогодини. Проблемні ділянки відразу чистили, тож аварій через замети цього дня вдалося уникнути. Днями від снігу та бурульок, адже очікується підвищення температури, почнуть очищати дахи будинків. Зроблено розпорядження на минулій неділі міського голови об усиленні в такий період року, де чітко доведено до директорів житлових підприємств о розчистці криш від снігу і також зараз, якщо піде таяння, тобто від сосулек. Ну, на сьогоднішній день житлівники убирають поки придомові території. Ну, я думаю, завтра-послезавтра вже зайдуть непосередньо на кровлі. Про свої дії комунальники звітують перед обласними спеціалістами. Питання ситуації у місті особисто контролює губернатор Олександр Пеклушенко.